Друзі, вітаю. Сьогодні 15 травня. Розпочали ми посів ноутіл соняшника. Почали з самої маленької діляночки, тут гектара 4 всього. І самий такий засмічений, та, яка буде, ну, взагалі сіється по ноутілу. Тому що з осені тут за цим полем ніхто не доглядав. І так вийшло, що це все залишилось на весну. Ну і бачимо, який стан поля. Далі то вже там краще йде, більш чистіше. А тут десь соток 20-30 отакої біди, метличка наша. Вже почала навіть виколошуватись. Ми працювали тут, мабуть, тижня півтора назад. Працювали гліфосатом, укравітовським гліфосатом 2 літра. До речі, укравітовський гліфосат 2 літра спрацював краще, ніж альфа-хімгруп, цей, що калійна сіль, ніж 1,5 літри калійної солі. Тобто набагато ефективніше, набагато швидше спрацював. Тому розпочинаємо свій посів ноутіл. Вчора працювали ми по... Цілий день сіяли по класичній технології, по обробленим полям. А зараз ці дні будемо працювати по ноутілу. Вірніше, по прямому посіву ноутілом це ще не можна називати, тому що ці поля не готувалися до ноутілу. Просто так склались умови, що вони сіються прямим посівом. Ці ділянки додалися вже пізно осінню, тут вже не було можливості працювати. Як можемо бачити, стоїть соняшник, який не косили в прошлому році, якщо його можна так соняшником назвати. Тому що тут дало змогу людям працювати вже, як кажуть, на початку літа. І вони посіяли соняшник, але насправді він у них не виріс, на жаль. Тому це поле так і залишилось. А тепер будемо обробляти ми його. Ну, загалом такий вигляд. Це так вам на початку відео, щоб красива картинка була. Червона, зелена, молочай лозний, притуплений. Ну і загалом по посіву. Як я вже казав, сівалка Quernelland Optima, яка не пристосована для прямого посіву. І що тут відбувається в нас? Ми бачимо, ну, зрозуміло, що тут край, але тут уже четвертий обсів. І ми бачимо, що є певна сира земля, такими комками, грудочкою, можна так сказати. А здебільшого це робить передній сошник, який вносить добрива. І... Ми хотіли, вірніше, тракторист сказав, що каже, ми ж будемо по прямому посіву сіяти, давай заглибимо ці диски, щоб вони глибше йшли. Насправді заглибляти не варто, тому що буде цієї грудки ще більше. Тому ми залишили так, як є. Уже добрива не лягають так глибоко, як би хотілося. Ось, знайшов. Ну, тобто, грубо кажучи, там 4-5 сантиметрів. Ну, на краю, звісно, це неправильно зробити, тому ми дочекаємось. Зараз прийде сівалка, пару кругів зробе. І ми подивимось, як лягають добрива, як лягає насіння. Отакий вигляд має поле, засіяне по попереднику ячмінь. Тут з осені гербіцидом не працювали, тому падалиця ячменя має досить переросший стан, як кажуть. Ну, бачимо, що ми її гліфосатом проконтролювали. Десь ще вона не дожала, десь швидше згоріла. Ну і загалом такий фон. Сьогодні 16-те, а сіялось тут 14-го. Бачимо все. Там, де був кущ,
Тобто, чим теж погано для якісного посіву, не має бути таких переросших рослин. Тому все ж таки треба працювати, як в попередньому відео я казав, працювати треба з осені. Хоча, як кажуть, з другого боку, все ж таки це покривна культура, вона кормила ґрунт рідким вуглецем і, в принципі, зробила свою роботу. Але поки ми не вирівняємо ситуацію по полю, по полям з родючістю, верніше, зі структури, з активністю біоти, то ми не можемо балакати про те, щоб, верніше, не можемо собі дозволити. Ось, бачите, тут трошки зверху лягло. Щось грибанула тут секція. Поле нерівне. Тут ось в сирому лежить. Теж все, що стосується. Тут ось лежить теж в сирому. Це, що стосується вирівненості поля, це теж досить актуальне питання. Тому, незважаючи на те, що там я прихильник великий наутілу, все ж таки деякі поля доведеться з осені прорихлить, вирівняти для того, щоб мати рівні поля і всі наступні агрооперації відбувались уже по, як кажуть, по рівної площі, щоб був якісний посів, якісне оприскування і збирання також. Це все один до одного. Ну, загалом такий вигляд. Для багатьох вигляд такий поля, як кажуть, не дуже прийнятний. Але для нас, в принципі, юнок бачимо, що 2 літра гліфосату пригнітило, але не проконтролювало. Тому розуміємо, що в наступній культурі пшениці треба приділити дуже велику увагу вінку польовому. Тобто буде посіяна пшениця після соняха. І з осені спрацюємо гербіцидом осіннім, а весною вже будемо чекати, поки з'явиться в'юнок, для того, щоб, як кажуть, проконтролювати його або флорексепіром сторони, або МЦПА, щоб забрати цей в'юнок. Ну, хоча б не на всі 100%, але потихеньку ми його, як кажуть, будемо контролювати. Ну і загалом в'юнок – це показник переущільненого ґрунту. Він не любить структурований, непереущільнений ґрунт, тому він досить гарно розвивається в переущільному ґрунті. Тому треба звернути увагу на це поле і, можливо, навіть його теж перерихлити для того, щоб була змога краще контролювати цей в'юнок. З осені пройдемо, поміряємо везде переущільнення і будемо приймати рішення по обробкам. Для того, щоб зробити рихлення, вирівняти поле і вже запускати це поле в ноутіл. Друзі, 17 травня. Закінчуємо ноутіл посів. Такий у нас ще попередник. Теж люцерна з ячмінем. Бачимо стриню ячменя, яка залишилась. Чомусь не забрав євролайтінг метличку. Ну, я такий фон загалом. Це вже тут іде дві ділянки, два пая по 9 гектар. В принципі, закінчуємо. Як завжди, що самий крайній пай або саме крайнє поле завжди буде найкраще виходить посів.
тому що вже ґрунт дозрів, достиг. Все, беремо. Але все одно 3 сантиметри і є волога. Ось такий ґрунт. Супер просто. До сходу латук татарський. І якраз на п'ятий день ми його заберемо звідси гліфосатом після посіву. Маю велику надію. Тут теж була люцерна, і тут теж цей бобовий бур'ян. І ось наша сівалочка йде. Який не взяв гліфосат взагалі. Ну, вже почистимо в наступній культурі, почистимо ці всі бур'яни. Все, друзі, гарних всходів, гарної посівної, хто ще не досіявся. Не спішіть сіятись, сійте встиглий ґрунт. І буде вам щастя. Всім пока.